військове протистояння, з вашої точки зору, можливо, якщо буде право власності у транснаціональних корпорацій на українську землю? Тут, мені здається, навіть справа не в праві власності. Тут справа в тому, що коли біля отої величезної кількості скуплених гектарів землі будуть десь там межувати з ним звичайні пайщики, що мають наділ, і це буде якимось чином перешкоджати отим от скупщикам тотальним землі, то вони будуть цих людей просто-напросто виживати. Це на першому етапі. Так. І коли вони почнуть їх масово, а це ж може статися не за один день, це мають пройти, мені здається, місяці, може навіть роки, коли вони їх остаточно дожмуть, виявиться, що у нас є категорія населення, яка втратила свою хату. А хата – це, ну, вибачте мені, як помешкання в місті. І ніхто альтернативного помешкання цим людям не запропонував. Не буде ж державної програми, яка буде стосуватися тих, кого отак от, що називається, розкулачили і відібрали його наділ, плюс в нього на тому наділі хата, в якій він справді жив. Не просто там стояв, як в садово-огородному участку, да? Сарайчик для лопат і, звиніть мене, граблей. А там насправді було єдине помешкання цієї людини. Вона просто зависає в повітрі. Якщо б їм запропонували державним коштом, що ми будемо таких людей переселяти, не знаю, там, в побудовані замість хрущовок в містах нові квартири, це б була одна справа. Це з фантастики, так? Ну, мабуть, що це фантастика, тому що, на жаль, ми взагалі бачимо ситуацію, що для всіх урядів оцих от наших нових національних, що вже 28 років тут у нас відбувалися. По-перше, майже ніхто не протягнув там більше півтора року, якось так, плюс-мінус остановка. От. А по-друге, всі вони були характерні тим, що ніхто так особливо не дбав за наслідки оцієї своєї прогресивної діяльності. Вони всі казали, що те, що вони роблять, це єдине можливе, потрібне і корисне для людей, а потім виявлялося, де люди і де їх рішення, ну це просто між собою ніяким чином не корелюється. Знову ж таки, то ми бачимо, от, згадувалися в попередній частині про те, що людина, що офіційно не оформлена на роботу, не має права на субсидію. Це, знаєте, нагадало мені страшенний такий анекдот. Санта-Клаус по пустелі йде, зустрічає маленьку дитинку, яка вже має животик такий, з голоду опухла. Ну і Санта-Клаус питається: дитиночка, що ти хочеш, щоб тобі на Різдво привіз Санта-Клаус? Він каже: я не їв вже декілька днів. Діти, які плохо кушають, від Санта-Клауса подарків не отримують. Тобто, виявляється, що держава не створила робоче місце для людини. Вона й просто-напросто викинула за маргінез. І ця людина, тим більше, якщо це десь більш-менш похилий вік, то це просто катастрофа, тому що весь час відтягують вихід на пенсію, і виявляється, що цих людей нема де працевлаштувати. І оці сільхозгосподарства – це теж, так чи інакше, місце працевлаштування наших аграріїв, які працюють на цій землі. А тепер ми уявляємо ситуацію, що у нас на ринок праці будуть викинуті ще ті, з під кого цю землю, вибачте мені, витягнули, і тепер вони повисли в повітрі без помешкання і без роботи.